Комітету із соціальної політики Ганна Третьякова. Даруйте, Галина Третьякова. І додала, що не знає ФОПа, який сплатив би понад 8 тисяч гривень зборів. Давайте послухаємо. Має бути залізне правило. Ти сплатив податки, держава тобі допомагає. Навіть якщо це Німеччина, яка там допомагає, вона допомагає тільки тим, хто сплатив. І причому, якщо подивитися на ті програми, які йдуть за кордоном, то, наприклад, ФОПи самозайняті особи в Німеччині, вони сплатили там, наприклад, 9 тисяч євро податків на рік. Отримали 5 чи 6. Тобто навіть не 100% сплачений розмір податків вони отримують. А я хочу подивитися на ФОП, який і сплатив податків на рік 8 тисяч гривень. Хочу подивитися, чесно. На виплату допомоги бізнесовцям необхідно близько 15 мільярдів гривень, підрахували у Кабінеті міністрів. За даними урядників, майже 2 мільйони українців отримують допомогу за втратою місця роботи чи бізнесу. Гроші планують видати через онлайн-сервіс «Дія» за заявою людини. Як зазначила Третьякова, електронні виплати 8 тисяч гривень допоможуть розірвати ланцюги захворювання і водночас гідно зустріти Новий рік. Ну, а з нами на зв'язку Руслан Соболь, голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу. Пане Руслане, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Доброго утра, здравствуйте. Я більш ніж переконаний, що ви чули або читали так, ось це висловлювання пані Третьякової щодо її незнання підприємця, який би сплатив 8 тисяч гривень. А скажіть, будь ласка, ось давайте, можливо, на конкретних прикладах. Частина нашої аудиторії, можливо, і займається підприємництвом і розуміється на цифрах, на моделях і на алгоритмах сплати власне податків, а хтось – ні. Ну, якщо коротко, наприклад, на конкретному прикладі, малого і середнього підприємця, скільки вони сплачують на рік? Будь ласка. Ну, давайте по місяцю, так буде проще, напевно. Якщо чоловік самозайнятий, просто фізичне лице підприємець і на єдиному налогі, да, його розходи по налогообложенню, якщо він один, у нього немає наємного співробітника, то він платить до 2 тисяч гривень, це з ЄСВ і з воєнним збором в місяць. В місяць. Отже, 2 тисячі. Да? Да. 2000 гривен, до 2000 гривен. Он платит налогов прямых, да. Если у предпринимателя есть, например, два рабочих места, с минимальной, но хотя бы 5000 гривен зарплаты, вот 44% приблизительно с каждого, наверное, сотрудника он оплачивает всех сборов обязательных для себя. Ну, мы приближаемся к цифре 8000 гривен. В этом случае. Но, уважаемый парламентарий, наверное, не уточнило, что 70% государства Германии компенсирует оборотных средств, а не налоговых отчислений. Оборотных средств. То есть, есть ресторан, вот он в период пандемии не работал, в период локдауна в Германии. Он за прошлый период, там, за ноябрь 2019 года показал выручку в месяц, например, там, 10 тысяч евро. Так вот, Бундестаг отчисляет 7 тысяч безусловной помощи. Безусловной. Все, он увидел, что был оборот 10 с этих оборотных средств, было заплачено там 3-4 тысячи евро налоговых отчислений. Но компенсирует Бундестаг 7 тысяч. Это 70% от выручки. То есть по-хорошему, что позволяет сохранять рабочие места, что позволяет, договорившись об аренде, если это арендное помещение там, под ресторан, и по условиям отсутствие коммунальных, потому что ресторан не работает, ну, более-менее это какое-то, это, конечно, хуже, чем работа полноценного ресторана, но за неимением, так сказать, большего получается 70%, ну, нормально. Именно это заставило немцев вернуться по домам в августе месяце, когда были вот эти огромные миллионные шествия, значит, протесты против пандемии, против локдауна и так далее, так далее. Компенсировать до 70%. Пане Руслане, а ось щодо... У нас, да. Так, що стосується наших реалій і щодо компенсації, на виплату допомоги бізнесовцям необхідно близько 15 мільярдів гривень, це порахували в Кабінеті міністрів, і за даними урядників, майже 2 мільйони підприємців, українців отримують допомогу за втратою роботи, так чи бізнесу. Ось, на вашу думку, ось ця компенсація в розмірі 8 тисяч гривень,
Знову ж таки, ось я вам дякую за приклади, які ви навели на початку нашої з вами розмови, коли людина, наприклад, працює одна, або ж там має, ну, скажімо, там, два місця, да? Ось такі маленькі приклади. Ось ці 8 тисяч, наскільки вони зможуть дійсно допомогти? У нас свого часу, коли лишень постала ця ідея від Зеленського, у нас було опитування, і ми запитували наших глядачів, що це реальна допомога, чи це взагалі мізер, чи, ну, хоч щось. Ось скажіть, будь ласка, це хоч щось, чи ці 8 тисяч, вони, знаєте, ну, абсолютно така незначна допомога. Будь ласка. Ну, знаєте, я от з інтересом, з любопитством наблюдаю за еволюцією от этого вот рішення. Значит, обращение, видеообращение президента, там ни слова не было о потере рабочих мест и так далее. Было сказано 8 тысяч гривен всем, кто пострадает. Mm-hmm. А пострадают все, безусловно. Следующий этап был, значит, тех, кто потеряет работу. Теперь следующий этап тех, кто закроется из предпринимателя. Но давайте просто себя поставим на место человека, кто потерял работу. 8 тысяч гривен нормально, чтобы отказаться от работы? Ну, нет. Це я говорю про найомного сотрудника. І а тут, і тут ще варто ж зазначати, 8 тисяч, це ж не будуть виплати, не знаю, там, щомісяця упродовж року. Звісно, це разова оплата, це разова допомога і так далі. Тому що, коли президент давав це обращення, ну, я говорю, окей, воно може сработати, і сработати при умові, якщо воно буде безусловним. То есть мы же все как налогоплательщики, зарегистрированы в фискальной службе, у нас есть все счета, все мы платим ЕСВ и так далее, и так далее. Мы прозрачны, мы, нас видно. Кто платит налоги, тех видно. Привязаны банковские счета, кто где обслуживает, Расчетбанк, Приватбанк и так далее, и так далее. Куча банковских еще учреждений. Все, просто казначейство берет и перечисляет, если нет налогового обязательства, если нет долгов по налогам у предприятия или у предпринимателя. Берет и перечисляет прямо, сколько работает на предприятии. 4 человека, 4 на 8, 32 тысячи, получите, распишитесь, значит, и плюс еще у вас предприниматель, еще 8 тысяч. 40 тысяч, безусловно, предприятие никуда не обращается, никуда не пишет, ни с кем не контактирует из чиновников. В этом бы случае это здорово помогло. И, ну, в экономике нет, а в плане осознания, что ага, государство не все равно на меня, я создаю рабочие места, я генерирую добавочную стоимость. То есть государство меня видит, я не бесполезный. Спасибо, все нормально, собрались, это морально помогло бы. Это просто имело бы огромную моральную поддержку. Но сейчас это решение, значит, эволюционирует в квест. Я понимаю, что далеко не все, а практически никто эту помощь не получит из реального сектора. Потому что, чтобы получить ее, надо будет сейчас проголосовать Верховный Совет с поправками, кто закроется. Потом кабинет министров даст нормативку, что ага, вы должны закрыться, должны всем заплатить поставщикам, у вас не должно быть обязательств по налогам по... и так далее, и так далее. И вас должны называть Иванов Иван Иванович. В этом случае вы только получаете. То есть будет такое количество условий создано, чтобы получить эту помощь было крайне сложно, тире невозможно. Так, ну, поможет ли это? Ну, посмотрим, давайте со временем посмотрим. Ну так, а якщо, наприклад, ну, добре, нехай 8, ти, до речі, цікавий момент, а чому саме 8 тисяч, так, ось як обраховували, чому не 7500, або там 8354-50 копійок? Ну, якось цифра, ви для себе усвідомили, чому саме 8? Потому что Госкомстат вывел прожиточный минимум, по-моему, 8200 или 8400 на конец года. Эта цифра привязана, собственно, к прожиточному минимуму в городе, в городах миллионников. Угу. Пане Руслане, ну ось стосовно цієї еволюції, як ви сказали, чому так відбувається? Ну, здавалося б, ну, добре, ось є така ініціатива допомогти, підтримати навіть такою сумою. Але чому ставляться ось ці перепони, і вони можуть з'являтися, так, як ви сказали? Ну, якось тоді дисонанс, ніби є бажання допомогти, але водночас треба, ну, стільки всього так і заповнити, або ж взагалі закритися, та ще й підтвердити це, аби отримати лише 8 тисяч. Чому так? Тому що не можна знайти чорну кошку в темній кімнаті при умові, що я там нет. Перевожу на нашу тему. Нет денег в стране, а обещать нужно, потому что если не пообещать и не показать, что мы об этом думаем, мы что-то будем сейчас делать, будет социальный взрыв. Тот, те экономические последствия, которые мы имеем уже и к которым придем через там 3-4 месяца,
тяжело переоценить, тяжело эти последствия переоценить в плане экономических обстоятельств. Поэтому нужно что-то говорить. Нельзя взять, отвернуться, как будто бы ничего не происходит. Надо что-то говорить. Почули вас. Пане Руслане. Так, дякую вам за коментарі. Дякую, що доєдналися. Нагадаю нашим глядачам, Руслан Соболь, голова